Компанія «Електромотор», шановні друзі, сьогодні у нас, як ви бачите, цілий спектр акумуляторних пил фірми «Девольт», країна походження Америка. Зібрали сьогодні весь спектр, як ви бачите, довжин шин, починаючи від 30 см шина до 50 см, тобто ж по наростаючій 40 см, 45, 50. Також дві модельки, які у нас тут стоять зараз на столі, це моделі, які, скажімо так, відносяться до нового поступлення, тому що у нас тут іде вже, бачите, зажими з допомогою шестигранних ключів. Вони відносяться до нових таких от товарів на ринку, тому що модельки, які стоять перед вами з цього краю стола, ми можемо побачити, що вони у нас йдуть з зажимами, які ми створюємо з допомогою ось таких ручок. Зараз ми це поговоримо та подивимось. Значить, шановні друзі, як ви бачите, різниця складає наші шини, наші закріплення шини, які у нас відбуваються, та заливні бачки, давайте подивимося, є у нас тут, як ви бачите, під такими кришками на більш таких серйозніших моделях. Це у нас моделька DCMS, це 575 моделька, DCMCS 574, це такі солідні вже, скажімо так, для великих діаметрів робота. І отакі от моделі, як це у нас DCM575 із попереднього, скажімо так, лінійного класу. І модель сама компактна їхня DCM565. Давайте, друзі, поговоримо про те, яку пилку можна вибрати, яка мені сподобається, скажімо так, на сьогоднішній день. Спробуємо, мабуть, середню пилу нашу, модельку на 40 см шина. Значить, дивіться, акумулятори, які у нас йдуть в комплекті, підходять до оцих от трьох моделей і навіть вставляються на цієї маленької. Акумуляторна батарея на 9 ампер-годин, як ви бачите, друзі, фірма DeWalt XR FlexVolt. Тобі ж можна ставити як на 18-вольтові борта акумулятори, це такі на прилади DeWalt, або на 54 вольта, як дані наші пилки. Що ж, друзі, давайте тоді візьмемо цю пилу, попросимо нашого маестро продемонструвати, що ми робимо, яка наша, скажімо так, яка у нас відбувається взагалі ситуація з тим, як ми запускаємо, як підготуватись до роботи даної пили? Ну, готувати її практично не потрібно, вона йде в зборі. Долили мастило, бачите. Перед тим, як акумулятор ще не пробував різати. Стрьомно. Перед тим, як почати роботу, дивіться, беру шприцем, тут є такий от шестереночка. Оп! З цієї сторони змащуємо шестеренку, убираємо тормоз для того, щоб це можна було прокрутити. Прокрутили. Тут масло лишнє не буває. І ще так подали, і трошечки шприцем. Цеп новенька. Так на бензопилах я роблю. Акумуляторна, так же цеп, її нас змащують. Так, все, змастили. Ну що, друзі, попробуємо її запустити. Я ж так розумію, Миколаю, ми масло вже додали правильно також так, до системи. Так, я перед цим сказав. Все у нас є, дивіться, друзі, тут бачимо на цій поділці, який у нас рівень, якщо поставити, бачите, показано у нас, на якому рівні знаходиться кількість мастила. Зараз нам цього достатньо. Це пробний варіант, я багато не тому нам вистачить, да, можемо. От, запобіжник. Коли працюємо, нажимаємо пальцем і... О! Як же без окуляр? Так, поставлю ще. Потому що шапка заважає. Так, рукавички, окуляри. Бережіть своє здоров'я, предостерігайтесь. Так, ну, почнемо такої маціфунької. Подивимося як. Ну що, Девольт? З Бога! Спасибо, Олеже, я знав, що ви лучші. А також давайте попробуємо товще. Навіщо віддіватися? Потім ми наступні будемо пили. А можете і товщою стороною? Звісно, можемо, давай. Ну що ж, ми і так тоненькі. Це в нас діаметр десь 22, отак. А ну притримайте, зараз попробуємо. Що таке акумулятор і DeWalt. Блін, та те що, понравилось діє.
Не речіть лишній раз. Давайте, Бог любить тройцю. Як відчуття ваші, Миколай, що скажете? Легко йде? Ну, треба попрацювати, я не можу отак до неї... А, поріз, ну, і так видно на відео. Даже не повертає туди-сюди. І давайте останній. Так і хочеться попрацювати. О. Ну супер, справляється досить легко. Значить, це в нас досягається за рахунок того, що у нас швидкість ланцюга досягає 15 метрів на секунду. Крок ланцюга на даній моделі у нас стоїть 3,8 дюйма, шановні друзі. Шина 40, вважається, я думаю, мабуть, самою такою середнім оптимальним вибором, тому що взагалі, в принципі, ви бачили, які колодки ми зараз різали, те, що у нас використовується для опалення, для заготовки дров. Також така от модель 45 то також буде гарним варіантом, якщо будете брати між такими двома моделями, вони схожі між собою. Також у нас на цих моделях, майже у цих трьох, значить, швидкість нашого ланцюга складає 15 метрів на секунду. Якщо ми візьмемо саме нашу компактну цю модельку, яку ви зараз бачите перед собою, шановні друзі, тут у нас швидкість ланцюга складає 7,7 метрів на секунду. Тобто вона підійде для більш таких, менше, скажімо, гілочок. Але я думаю, і вона справиться, тому що двигуни потужні. І бачите, з легкістю справляються з деревиною просто аж бігом. Всі моделі, шановні друзі, працюють від одного типу акумуляторів. Також, якщо у вас техніка DeWalt є для ваших робіт в саду, також вони підходять і для техніки фірми DeWalt. Тобто ж універсальні акумулятори, які є у нас до комплектації до цих акумуляторних пил. Також, шановні друзі, комплектуються такі пили різними комплектаціями. Існують моделі, які повністю, скажімо так, голі у нас. Просто йде у нас акумуляторна пила. А є комплектації, завдяки яким ви отримуєте і акумуляторну зарядку для акумулятора і сам акумулятор, який вам вистачить на багато, скажімо, різів. От така от моделька, друзі, яку ви зараз бачите, це у нас модель, ще раз, DCM575. Вона у нас здатна розрізати десь приблизно 65 різів на одному акумуляторі. 15 на 15 см дерев'яний брус. Так що, друзі, от за такими можете звертатись в компанію «Електромотор». Новинки, поступлення. Стараємося для вас розповідати про такі от акумуляторні пили одразу після їхнього поступлення на ринок. Зробимо гарну ціну, тому що скрізь треба витримувати роздрібну ціну однаковою рекомендовану. Але якщо звернете до нас, зараз то зможемо зробити вашу покупку більш приємнішою та запропонувати такі от бензопили фірми DeWalt за гарною ціною. Також, друзі, що можна ще додати, що на базі наших акумуляторних пил у нас стоять орегоновські шини та орегоновські цепки одразу після вашої першої покупки. Не забувайте про безпеку, як дбати про те, коли, наприклад, не працюєте, одразу ставите, фіксуєте ваш тормоз, щоб було безпечно працювати, тому що в таких пилах також передбачено такий момент, що якщо ми з вами пробуємо запустити дану пилу, взяли її в руки і натискаємо запуск, нічого не відбувається. Якщо ж ми з вами відчолкнули ваш тормоз, бачимо, пила переходить. Бачите, за допомогою кнопочки плавний пуск можемо регулювати. Невеличкий хід. Можна регулювати, скажімо так, хід вашого цепка, зменшувати та збільшувати швидкість, шановні друзі. Що можна ще додати, що техніка відноситься до професійного класу, тому той, хто його купить, скажімо, забезпечить собі на довгі роки цю техніку, вона вам буде служити і радувати своїм присутністю, скажімо так. Тому звертайтеся, шановні друзі, компанія «Електромотор» завжди з вами. Чуємо, як працює. Тут у нас давайте також і зупинимо. Спробуємо ще вставити саму на 40. На 45 у нас виходить. Також відчалкуємо. Раз. Ти на 45, як ви бачите, шановні друзі. І все на одному акумуляторі. Тобто, якщо у вас декілька таких пил, можете з легкістю переставляти ваші акумулятори. Так. От такі от, шановні друзі, акумуляторні пилки фірми DeWalt, які можна
легко з собою взяти. Також плюсом є те, що деякі моделі у нас йдуть одразу в комплекті з такими от кейсами, ви можете побачити, фірми DeWalt. Йдуть вони всі у зібраному стані, тобі ж вам не прийдеться дбати про те, щоб її розбирати, бо упаковки і коробки йдуть одразу під розмір даних приладів. От, шановні друзі, моделька DCM565 в комплекті з акумулятором та зарядним пристроєм. Моделька DCM575 в комплектації X1, також акумулятор є у нас та зарядний пристрій. І ось такі от модельки, які також йдуть з акумуляторами, зарядними пристроями, і моделі, які бувають з комплектації, коли вона просто нульова, і ви докупляєте, можливо, акумулятори більшої ємності та зарядні пристрої до ваших акумуляторних пил. Ось так вони виглядають на 2023 рік, тому звертайтесь, чекаємо на вас, компанія «Електромотор».